А Аргентина страждає від аномальної спеки. Стовпчики термометрів в країні сягають 38 градусів за Цельсієм. У столиці Буенос-Айресі напередодні зафіксували плюс 44. Влада вже оголосила червоний рівень небезпеки. Черги у лікарнях. Місцеві жителі звертаються до медиків із симптомами теплового удару. Літніх людей просять не виходити на вулицю і вживати побільше рідини. А діти радіють спекотним дням і рятуються від пекучого сонця у міських фонтанах. Метеорологи прогнозують, спека триватиме до понеділка.